Часу дійсно почалася історія нашої держави, звідси почалася нашої культури, і наша освіта, і медицина, і преподобний Агафій, врач Печерський Алікій, Фенопійський Нестор, Фенопійський. Тут і князь Володимир, і його сини, ми тоді вже пішли і брали благословення на утвердження нашої держави і то, що ми сьогодні маємо. Духовне значення велике, тому що сьогодні ми маємо можливість молитися в цьому святому місті і дякувати Богу за його велику милість. Ми бачимо Спенський собор, який відбудований за кошти держави. І сьогодні складаю щиро подяку.